Шалом і ласкаво просимо на програму Вехавта Ізраїль, що єврейською означає полюбіть Ізраїль. Я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух, старший лектор в інституті Зера Авраам, розташованому в Ізраїлі. всі курси в інституті викладаються на євриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком яка мета зібрання відкуплених Зібрання відкуплених це віруючі послідовники, учні месії Єшуа Ісуса Христа. І Я використовую цей термін, але можливо вам більш знайомий термін церква. Я хочу декілька хвилин поговорити про термін церква. Ми знаємо, що грецькою це слово еклесія, що означає бути покликаним І Нам треба зрозуміти, що термін еклесія схожий з тим, що сталося з Авраамом, коли в 12-му розділі книги буття він був покликаний вийти зі своєї країни зі свого міста, зі свого роду культури. Всього, що він знав, тому що Бог захотів принести зміни в його життя. Та сама істина, і для вас, якщо ви відгукнетесь на заклик Євангелії, Месія хоче принести зміни у ваше життя. І він виведе вас звідти, де ви почуваєтеся зручно. Він виведе вас в нове життя. Цей термін. Еклесія бути покликаним, як я сказав, вказує на Авраама, коли він отримав свій заклик увійти в Завіт з Богом. Але також він говорить і про Ізраїлових синів. Ми знаємо, що Біблія а саме Старий Завіт, написана на івриті. але ще до народження Месії був виконаний грецький переклад Слова Божого, і коли мова йшла про збір. Що вийшов з Єгипту про ізраїлових синів, використовувався термін Адат Ізраїль. А що це? Це термін, що позначає покликаних бути свідками. Найчастіше термін перекладається як зібрання, але означає «свідки Ізраїль. І я хочу, щоб ви зрозуміли, що в грецькому перекладі який використовувався, називались свідками Ізраїлю ті в кого був досвід Пасхи ті, хто вийшли з рабства, в грецькій мові використовується термін еклесія, звідки ми отримали наше слово церква. Я хочу підкреслити ось що Як віруючим послідовникам месії нам було дано заклик нам було дане покликання це покликання служити Богу, слідувати за ним, виконувати його слово. І в цьому процесі у нас буде свідоцтво. Ми будемо нести свідоцтво про силу Божу, істину Божу. Ми будемо поводитись відповідно до знання Божого. І Я хочу на цьому занятті подивитися місце писання, яке вчить нас дає нам опис того, як віруючі, зібрання відкуплених церква повинні поводитись. Ми продовжуємо наше вивчення послання Павла до колосян. і минулого тижня. Ми закінчили другий розділ. Сьогодні ми починаємо третій розділ з цими словами відкрийте свою Біблію, послання до колосян, третій розділ. Ми побачимо, як Павло наставляє цю церкву. Але те, що він пише, стосується і всіх віруючих. Ми повинні мати ходження, поведінку, спосіб життя, свідоцтво, угодне Богові, що визнає його силу і владу в нашому житті. Виявляє помазання Святого Духа і славу Божу. Отже, почнімо. Послання до Колосян, третій розділ, перший вірш. Ми читаємо тут. Отож, і в більшості Біблії сказано коли або якщо. Мені слово «якщо» тут не подобається. Грецьке слово краще перевести як оскільки. Отже, оскільки ви воскресли з Христом, і ось ключовий момент. Ясно, що тут Павло говорить довіруючих і тільки довіруючих. Тому питань немає, чи ми воскреснемо, але тут сказано, отож, оскільки ми воскресли з Месією. І ось ключовий момент слово воскресли стоїть в пасивному стані. Що означає, що ми не могли цього зробити самі? Щось було зроблено для нас, і ми знаємо, що це було. Це був Божий дотик відкуплення в нашому житті, його спасіння, його вибавлення через кров сина, його Ось, що дає нам життя, нове життя. і я хочу, щоб ви побачили, що це дає дуже конкретне життя, життя, яке виконує цілі месії. Ми запрошені, і нам звелено виконувати його справу. Отже, тут сказано, отож, коли ви воскресли з Месією, то шукайте того, що вгорі. І це мова наказів, заповідей. Бог не пропонує, не просить, щоб ми робили це, але велить шукати того, що вгорі. Як ви думаєте, про що говорить Павло, коли говорить те, що вгорі? Відповідь про те, що відноситься до царства Божого. Чим більше я вивчаю Слово Боже, тим більше я переконуюсь в тому, що головне послання цієї книги це послання про царство. Так само, як Бог вивів синів ізраїльських з Єгипту, сказавши, не тут ви покликані бути. Це не моя воля для вашого життя. Так само він говорить і в книзі об'явлення. Народи мій. Вийде з Вавилону, Це також спосіб місця вигнання, образ наслідків гріха. Бог не хоче, щоб ми жили під тягарем наслідків гріха. Він хоче, щоб ми жили новим життям, життям, яке відзеркалює істину, характер, силу і славу царства Божого. А тому він наставляє нас в писанні. Він говорить: шукайте того, що вгорі, де Месія. І ось простий факт коли ми слідуємо за Месією, наша пристрасть, наше бажання бути з ним, мати близькість, мати спілкування. А що це означає? Це означає, що, підкоряючись його волі, ви будете переживати його присутність у своєму житті. Але і зворотне цьому твердженню також справджується. А саме, якщо ми не шукаємо його цілей, не ходимо його шляхами, не дотримуємося його істини, що буде, ми не будемо переживати його присутність. Питання тут не про спасіння, Це не означає, що наші гріхи перестануть бути прощеними, але це означає, що в нас не буде близькості з Месією. Ми не будемо насолоджуватися його присутністю. Ви запитаєте, а як мені знати? Що в моєму житті є його присутність дуже просто. в іншому своєму посланні Павло говорить про мир, що вище від усякого розуму або розуміння. Ми читали про це кілька тижнів тому, вивчаючи послання до Филип'ян. Павло говорить, у мене є сила та міць, завдяки яким він задоволений в будь-якій ситуації. Відносини з Богом, які ми переживаємо, дають нам радість, достаток і впевненість в тому, що Божа сила веде нас до зміни і здійснення його справи. Коли ми робимо це, у нас є відчуття внутрішнього задоволення. радості, про яку говорить Писання. знову читаємо перший вірш. отож, оскільки ми воскресли з Месією, то шукайте того, що вгорі, де Месія. А де Месія? Зверніть увагу, тут сказано. По правиці Божій був посаджений. ось ключовий момент. Зауважте, як нам відкрито останню частину вірша. Мова, граматика дуже важливі. Павло говорить про те, де знаходиться Месія. Він каже по правиці Божій був посаджений позначаючи наступне Писання говорить, що месія не вважав, що рівність з Богом це те, що йому потрібно було придбати або взяти, тому, що він є бог. Завжди був і є, і завжди буде. син Божий є Бог. тим не менш, він упокорив себе спустошив себе, прийнявши образ слуги. Зодягнувшись буквально в людське тіло, і ось послання, він зробив це, упокоривши себе. Він став досконалим прикладом для вас і для мене. Тобто він нічого, нічого не робив з власної ініціативи він прийшов виконати не свою волю, а але волю того, хто послав його. цей термін часто з'являється в писанні, особливо в Євангелії від Івана. Той хто послав його, тобто Бог Отець його підпорядкування показане як приклад нам. Це показує нам, що люди повинні поводитись в слухняності і покірності слову Божому. Волі Божій, істині Божій. Читаючи це це місцеписання, ми бачимо, що тут не сказано, що він сам сів по правиці Божій, а що він був посаджений. Ось що це показує: прийшовши, месія жив в слухняності Богу і досконало виконав його волю. Він упокорив себе, пішов на хрест, помер на ньому, все це він зробив як частину свого служіння. І по причині його вірності, послуху, підпорядкування Бог посадив його, і ось ключовий момент. Чи мав месія право на це місце через те, хто він є, син Божий? так мав, але суть в тому, що він не зайняв це місце. Він не взяв його. Але це місце було дане йому його небесним отцем, який схвалив все, що він зробив, а звідки ми знаємо, що він схвалив все? отець воскресив Месію з мертвих. Те, що Бог Отець воскресив сина з мертвих, це почать схвалення на особі і ділі Месії. І тут ми бачимо, що він був посаджений. Він не обійняв це місце, не посадив себе на нього, але був посаджений туди. І це підтвердження для читача важливої біблійної істини. І що це за істина? Дуже просто. Слухняність Богу приводить нас до близькості з ним. і уважно подивіться, тут сказано, по правиці Божій це місце переваги, це місце, де Бог буде відповідати сприятливо. Отже, він там, і ми знаємо, що він там робить. він, месія Єшуа, заступається за вас і за мене. Тому приходячи до Бога в молитві. Ми робимо це в ім'я Месії Єшуа, ці молитви син чує і приводить їх в позицію переваги. Він приносить їх своєму небесному отцю. І якщо вони узгоджуються з його цілями, він з благоволінням діє в нашому житті, щоб здійснити їх. Отже, Месія по правиці посаджений по правиці Божій. Подивіться другий вірш. Отже, на основі цього, оскільки Месія на небесах, то ми повинні. Ось ключовий момент. ми повинні думати про небесне. Павло каже: думайте про те, що вгорі, що відноситься до царства Божого, до небес про те, що вгорі. Він використовує слово думайте. Думайте про ці речі, міркуйте про них. Нехай вони будуть в центрі вашого життя істина царства а істина царства завжди пов'язана з цілями Бога. Ви запитаєте, як мені знати, де знайти цілі Бога? Як мені дізнатися, що це за цілі, як визнати їх? дуже просто ви визнаєте цілі Божі, і ось ключовий момент. Ось яким чином ви робите це через заповіді, які знаходяться в Слові Божому. Ці заповіді є інструкціями. Вони кажуть нам, що робити і чого не робити, щоб ми могли поводитись так, як цього бажає Бог. і щоб він сказав добре. І ось ключовий момент: це здійснює волю Божу у вашому житті. здійснює його дію, Його служіння вам, його забезпечення. Всі ці речі для того, щоб ви могли переживати, і це мені подобається. Щоб ви могли переживати благословення Божі, зрозуміти, читаючи початкові розділи Біблії, ми бачимо, що Бог благословенний Бог, який хоче благословляти людей. Це оголошено, відкрито проголошено в Авраамічному завіті і потім, оскільки люди зневірилися, не діяли в слугняності істині завіту, обітницям, які містив собі Божий Авраамів Завіт, Павло говорить нам, що з цих причин Бог через Мойсея дав закон, щоб повернути нас до віри, показати нашу невідповідність недостатність, щоб ми знали, що самі по собі ми не можемо догодити Богові. Нам необхідне відкуплення. І цей заповіт царства. Скажу так, авраамічний завіт – це завіт царства, який людина ініціює, вводить своє життя вірою. Це Біблія говорить нам в книзі буття 15.6. Цей завіт справив таку зміну в житті Авраама. Саме це Бог хоче зробити в нашому з вами житті. Провести зміну. Знову подивіться другий вірш. Павло говорить: думайте про те, що вгорі, а не про речі, які на землі. Тому не будьте поглинуті земним. Не будьте поглинуті речами цього світу. Я говорю про матеріальне. Ворог а у нас є ворог, і він часто діє в нашому житті. в моєму житті, намагаючись відвернути нас. Від того, що відноситься до царства Божого. А що він робить? Ми знаємо, що він отець брехні, і слово, яке я люблю використовувати, це слово підміна, ось що він робить, удаючи благословіння Божі, пропонує нам підміну. Щось таке, що нереальне, що не дасть задоволення, що не дасть до сокровенного внутрішнього чоловіка, але говорить до нашого тіла. А якщо нами править наша плоть, то ми на шляху до катастрофи. Вам слід це відзначити для себе. Дуже важлива істина. Коли вами керують ваші тілесні бажання, ви прагнете того, що хочете. Думаючи, що маєте на це право, і ви прагнете до своєї так званої долі, дозвольте мені сказати вам, ваша доля, як ви сприймаєте її в своєму розумі, була вкладена туди ворогом. Це від сатани. Тільки коли ви слухаєте Бога, коли отримуєте наставлення Слова Божого, коли вас навчає Дух Святий, тільки тоді ви відкриваєте. Або краще сказати, отримуєте відкриття про план Божий для вашого життя. Мені взагалі не подобається слово доля. Це слово створене людьми. А нам подобається ідея про ціль Бога. Це і є ваша доля слідувати, покорятися цілям і планам Божим. Павло говорить не думайте про речі цієї землі. Подивіться третій вірш. Чому Бо ви померли, і дозвольте мені вказати на щось. Бог приведе всі ці матеріальні речі. Уважно прочитайте книгу об'явлення. Бог всі ці матеріальні речі приведе до кінця, він знищить їх. Тож, навіщо працювати боротися і старатися заради того, що Бог в кінцевому підсумку знищить? ні. Шукайте іншого, того, що в його царстві благословінь згори, які є у Бога. отже, Павло говорить: бо ви померли, із життя ваше. Мені це подобається. Ваше життя заховане з месією. це ключовий момент. Якщо ви хочете мати життя угодне Богові навічно, вічно, тоді ваше життя сьогодні має бути заховане з Месією. якщо це не так, то вам треба прийти до віри. вам необхідно визнати свої гріхи. повірити у вседостатність діла Месії яке він здійснив померши на Христі Віддавши своє життя як жертву для того, щоб нам мати нове життя, змінене життя і слово Боже свідчить про цю реальність через воскресіння Месії Ось з чого ми починаємо. оскільки ви були воскрешені у вас є нове життя життя Месії, і тому тут сказано знову. Подивіться третій вірш. Бо ви померли, і життя ваше заховане з Месією в Бозі. Чому тут сказано в Бозі? Я розумію, що в інших перекладах може бути сказано не ви, а «зи». але для кращого розуміння треба перекладати як ви. Чому це так? Тому що ви відноситься до завіту. Ми маємо це заховане життя, цей новий досвід, цю досконалу надію, яка ніколи не розчарує нас. Тому що через Месію ми увійшли в завіт з Богом, ми у відносинах завіту. Ось про що він говорить тут. Життя ваше заховане з Месією в Бозі. І далі він каже подивіться четвертий вірш. Коли ж Месія з'явиться, ні коли він буде явлен, знову таки речення стоїть в майбутньому часі пасивного стану. я багато отримую листів від людей які ставлять запитання. Чому ви приділяєте стільки уваги граматиці? Деяким людям важко розуміти ці граматичні терміни, але це важливо. Це частина слова Божого. так Дух Святий відкрив свою істину. Нам необхідно приділити час і серйозно сприймати слово Боже. і це може означати, що доведеться повчити і граматику. тут сказано дуже важливо. Знову подивіться четвертий вірш. Коли ж мова йде про наше блаженне упавання, коли месія повернеться, поки ще не в Єрусалим не встановити своє царство, але щоб зібрати своїх послідовників, щоб дати нам нове тіло, позбавити нас від майбутнього гніву, отже, ми читаємо тут, і це велика обітниця. Тут сказано, перше слово четвертого вірша. Готан, тобто, коли б не, чому це слово використане тут? Дуже просто про день же той і годину ніхто не знає. Ні ангели небесні, а тільки отець. Ось чому тут сказано, коли б не. І далі ще один важливий аспект. Коли ж Месія, зверніть увагу, що тут сказано. Буде виявлений буде зроблений явним. Якщо ваша Біблія викладає не так, то це не дуже правильний переклад. Тому що конструкція стоїть в пасивному стані і каже нам: ось що Месія чекає. Пам'ятаєте, що я сказав раніше? він цього не робить за власною ініціативою. але що чує, що велить його небесний отець. Яка його воля, це месія і робить. Таким же чином він по праву руку Небесного Отця на престолі Божому. І що він робить? Заступається. Він продовжує служити нам через Духа Свого, через Духа Святого, але він чекає, коли його батько накаже повернутися і зібрати Ось чому сказано, що він буде виявлений або зроблений явним. Це показує його підпорядкування отцю. коли ж з'явиться, тобто буде явлений Месія, життя ваше, тоді і ви з ним. Подивившись на прийменники, ми знову і знову бачимо акцент на слові з ним. Ми у відносинах, у відносинах завіту з ним. Ці речі в англійському перекладі нерідко ігноруються. Але це дуже важливо. Павло каже коли месія. Життя ваше, або буквально життя наше буде явлений, тоді і ви разом з ним будете явлені. як? Хіба ви не любите це? Що ми з'явимося в славі? Яка це чудова обітниця? Я думаю, що більшість людей, якщо запитати їх і сказати, а ви будете в славі Божій, хочете цього? Якби ви пройшли вулицею і запитали людей неважливо, яка це країна, якою мовою в ній говорять або ще щось, ви зацікавлені бути в славі Божій. За моєю оцінкою, на жаль, більшість людей не будуть робити жодних змін в своєму житті заради цього досвіду. Як це нерозумно з їхнього боку? Адже бути в славі Божій, і ось, все більше людей сьогодні. Ця епідемія розростається, якщо ви живете в Америці, ви бачите цю кризу з опіоїдами. І що це? Люди приймають ліки за рецептами, головним чином знеболюючи. Чому? Тому що їх мучить внутрішній біль. І ці ліки неважливо, якого вони типу, чи це опіоїди, чи ще щось, чи це алкоголь, чи спосіб життя якому вони слідують, але знаєте для чого це? Спробувати зцілити внутрішній біль. Але вони це роблять неправильно. Вони роблять це руйнівним для себе чином. Ми бачимо, як люди вмирають від різних залежностей. Ми бачимо, як вони через це руйнують своє життя, а яке рішення дуже просте. Бути в стосунках завіту з Богом через Месію, і це найбільший досвід. Це почуття, що ви в царстві, і ви будете це знати завжди, навіки, вічно. Це буде ваш вічний стан. і що це? Як і сказано тут, це наше блаженне сподівання. Це те, що мотивує нас бути вірними, слухати Бога і слухатися Його. Тому що Писання говорить, коли ж буде явлений Месія, життя наше, ви чули це? Він наше життя. Далі сказано, ви також будете явлені. Це наш вічний стан. Ви будете явлені в славі. І дозвольте мені сміливо проголосити нічого кращого цього бути не може. Але якщо ваша вічність не включає в себе перебування в славі Божій, ви будете вкрай нещасними. Навіки всю вічність перебування в славі велике підбадьорення. І Павло, щоб мотивувати нас через цю істину, говорить нам жити інакше. А як? Жити не на основі речей цього світу, чи не прагнути до матеріального? Чи потребуємо ми матеріальних речей? Звісно, але тут необхідні скромність, баланс, як забезпечить Бог, а він може дати рясне матеріальне забезпечення. Але ось ключовий момент. Ми покликані бути добрими управителями і матеріальні речі ніколи не повинні панувати над нами. Ми ніколи не повинні ухвалювати рішення, ґрунтуючись на матеріальному, але завжди на духовному. І ми, як Месія, як він був покірний небесному Отцю і чекає від нього повеління для настання цього славного моменту так і ми. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш веб-сайт loveisrael.org. там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є і у відео форматі. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн до наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого месію Єшуа, Ісуса. У вашому ходінні з ним шалом з Ізраїлю!